на часі традиційний випуск новин громад. Зараз коротко про життя околиць Хмельниччини. У студії працює Тетяна Москальчук. Транспорт для учнів у Сатанінській об'єднаній територіальній громаді закупили шкільний автобус. Його вдалося придбати завдяки співфінансуванню. Більше ніж 1 мільйон гривень виділили з обласного бюджету та ще понад 500 тисяч інфраструктурної субвенції. Необхідність придбання виникла у зв'язку з реорганізацією шкіл у центрі громади. Купили ще шкільний автобус. Це на Сатанінську загальноосвітню школу 1-3 ступенів, де ми припинили навчання в Сатановецькій школі, і якраз буде прекрасно нам чудово довозити дітей до навчального закладу. А у Красилівській ОТГ з'явилося ще одне комунальне підприємство. Так, нещодавно міська рада прийняла рішення про створення Красилівського лісового господарства. Зробили це з метою збереження лісів та ефективного використання угідь, що розташовані на території громади. Майже 100% освоєння бюджету показали громади Хмельниччини минулого року. Цьогоріч у Центрі розвитку місцевого самоврядування прогнозують також велику ефективність використання фінансового ресурсу в ОТГ. На початку грудня цей показник становив 90%, але в останні дні року усі поспішають провести тендери та профінансувати важливі проекти. 24 громади з 39, які отримали ресурс, використали 100%. Є якась частина громад, які там мають залишок 150-200 тисяч, але то нормально, тому що це кошти, які виникли в результаті економії по тендерах, і навіть якщо десь хтось і верне тих 150 тисяч в держбюджет, то можна говорити, що він якраз насправді ефективний, бо він на тендері зменшив ціну. До Нового року подарунки в Чорноострівській ОТГ отримала малеча із сімей пільгових категорій. Загалом 131 дитині працівники місцевого центру соціальних служб вручили подарунки. Це діти із сімей учасників АТО, діти з обмеженими фізичними можливостями, вихованці прийомних сімей та дитячого будинку сімейного типу. А в Кам'янці-Подільському в період свят також вирішили влаштувати свято для дітей із малозабезпечених сімей. Гарну справу підтримали місцеві спонсори. Солодощі та прикраси отримали дітки, позбавлені батьківського піклування, та й з багатодітних родин. Справжнім подарунком для дівчаток стали ошатні сукні. Це було для них настільки емоційно і настільки сюрприз. І вони це відчули і радувалися. Це дійсно гарно. Старокостянтинів до зустрічі Нового року вже підготувався. У місті створили нові локації для фото та навіть склали топ. П'ятірку перших сформували міська ялинка, костел Йоанна Хрестителя, 3D-фонтан, один з готелів міста та центр культури Володимира Ножки. До найпопулярніших фотозон увійшли ще фоє міської ради, один з ресторанів міста, центральна районна бібліотека та замок князів Острозьких. Це були передостанні новини громад у цьому році. Наші журналісти вже готують наступний випуск. До зустрічі вже завтра на нашому телеканалі.